Третя РУсь Україна. Київська держава. Параграф сьомий. Київська держава за Ярославичів. Ярослав Мудрий помер 20 лютого 1054 року, залишивши заповіт. У ньому він визначив систему престолу наслідування, яка мала б усунути загрозу боротьби за владу між його нащадками. В основу системи було покладено принцип вікового старшинства, коли на зміну померлому князеві приходив його брат, а згодом син. Таким чином, майже кожному князеві гарантувалося перебування на київському престолі. Ще за життя Ярослав заповідав київські землі старшому синові Ізяславу, Чернігівські Святославу, Переяславські Всеволоду. Володимирсько-Волинський Ігорю, Смоленський В'ячеславу. Однак після смерті батька брати Святослав і Всеволод не визнали Ізяслава верховним володарем Київської держави. Міста і землі, які заповів їм батько, Ярославичі вважали особистими спадковими володіннями, отчинами. Мабуть, саме тому Ізяславу довелось погодитися на спільне з братами правління державою. Період 1054 73 років в історії Київської Русі називають добою Триумвірату – співправління Ізяслава, Святослава і Всеволода. Усі найважливіші державні справи Триумвіри вирішували разом. Молодших братів Ігоря та В'ячеслава від влади вони усунули і привласнили після смерті останніх їхнє володіння. Це викликало обурення серед молодших Ярославичів. І заклало підґрунтя майбутніх усобиць. У 1060 році Тріумвіри здійснили спільний похід проти орди кочівників торків, яка з'явилася на південних кордонах Русі та розгромили її. Перша сутичка між старшими Ярославичами та обділеними ними родичами відбулася у 1064 році. Захоплені цією боротьбою тріумвіри не змогли своєчасно організувати відсіч новим ордам кочівників половців Кипчаків. На початку вересня 1068 року половці напали на Переяславську землю. Битва військових дружин тріумвірів із половцями відбулася на річці Альта і завершилась перемогою останніх. Князі втекли із залишками військ під захист своїх фортець. Обурені кияни вимагали від Ізяслава видати зброю, щоб поквитатися з половцями. Відмова князя спричинила повстання. Ізяслав змушений був рятуватися втечею. Через півроку, за допомогою польського війська, він повернув престол. Київське повстання унаочнило слабкість влади тріумвірів. Від цього часу негаразди між Ярославичами не припинялися. Востаннє свою єдність вони продемонстрували у 1072 році, коли зібрались на з'їзд у Вижгороді і прийняли новий збірник законів Правду Ярославичів. Згодом між тріумвірами спалахнув черговий конфлікт, унаслідок якого Святослав із Всеволодом вигнали Ізяслава з Києва. Упродовж 1073 76 років київським князем був Святослав. Після його смерті князівський престол повернув Ізяслав. Загибель останнього у боротьбі з обділеними членами родин молодших Ярославичів спричинила перехід влади до Всеволода, який князював у Києві упродовж 1078-1093 років. У цей час на Русі відновилася одноосібна монархія, однак вона значно поступалася владі київських князів у часи Володимира Святославовича та Ярослава Мудрого. Всеволод вів запеклу боротьбу із обділеними родичами, що домагалися своїх уділів, але, врешті-решт, пішов на поступки і надав їм князівства. Унаслідок цього центральна влада та єдність держави значно послабли. В умовах постійних нападів половців на руські землі спалахи особиць були дуже небезпечними. Ймовірно, саме тому син Всеволода Володимир Мономах після смерті батька поступився престолом сину Ізяслава Свято Полку, роки правління 1093-1113. Необхідність подолати незгоди і об'єднати сили для боротьби підштовхувала до зближення. Велику роль в організації боротьби з половцями відіграли періодичні князівські з'їзди Снеми, на них намагалися розв'язати питання, важливі для усіх руських земель. Найвідомішим серед снемів руських князів став з'їзд 1097 року у Любечі. На ньому князі домовились про запровадження засад спадкового володіння князівствами. Кожен хай держить отчину свою. Та вирішили розглядати захоплення чужої отчини як злочин і разом виступати проти того, хто спробує це вчинити. Нова система престолу наслідування сприяла зміцненню окремих земель, а згодом їхньому відокремленню. Було також ухвалено рішення про спільні дії проти половців. Відтепер з'єднаємося в одне серце і захистимо Руську землю. Однак ці рішення не були втілені в життя. Одразу після з'їзду спалахнула кривава війна, яка тривала три роки, припинив її князівський з'їзд 1100 року у селі Витичеві. Про необхідність спільних дій проти половецьких нападів йшлося на з'їзді князів на Золочі у 1101 році. Вирішальним в організації боротьби з половцями став з'їзд навесні 1103 року біля Долобського озера поблизу Києва. За повідомленням літописця, дружинники київського князя Святополка відмовлялися йти навесні у похід проти половців, оскільки це завдало б збитків смердам, селянам, їхнім посівам і коням. Головну роль у прийнятті рішення про спільний похід відіграла відповідь Володимира Мономаха. Дивуюсь я, дружино, що коней шкодуєте, на яких орють. А чому не помислите про те, що ось почне орати смерд, і, приїхавши, половчин застрелить його з лука, а коня його забере, а в село його, приїхавши, забере жінку його і дітей його, все майно його. Так коня вам шкода, а самого смерда хіба не жаль? Похід 1103 року започаткував низку переможних виступів Русі проти половців у 1103-1116 роках. Князівські з'їзди відіграли важливу роль в організації відсічі нападам половців на руські землі.